Власне, книга була написана з думки, з голови мого сина, молодшого Мирослава. Він ще перед повномасштабним вторгненням, йому було 4,5 рочки, тоді говорить: «Тато, а можна писати книгу про дракона? Чому подорож Україною та чарівний дракон?» Тому що ви в книзі можете, не буду дуже спойлерити, але скажу, що там є реально існуючі історичні місця. Так про свою першу книгу «Подорож Україною та чарівний дракон» розповідає автор, військовослужбовець-розвідник Андрій Максимчук, котрий родом з Хмельниччини. Каже, це перша книга в українській дитячій літературі, яку автор писав, перебуваючи на передовій під час Великої війни. В убуток свого часу для сну я просто на всьому, чому міг, на всьому, чому мав під рукою, писав, записував свої думки, складав їх в одне ціле. Організовувала презентацію обласна дитяча бібліотека імені Шевченка в актовому залі Університету управління та права. Через сигнал повітряної тривоги на початку заходу глядачі спустились в укриття. На презентації вже в укритті Андрій Максимчук розповів, про обіцянку сину написати книгу згадав під час повномасштабного вторгнення та вирішив об'єднати це зі збором коштів на потреби свого 132-го окремого розвідувального батальйону десантно-штурмових військ. Всі гроші, які зароблять на чарівному драконі, передадуть нашим розвідникам. Під час автограф-сесії відвідувачі діляться враженням. Мені дуже сподобалося, не дивлячись на те, що була тривога. Книга чудова, я купила для внука. Дивилася і заслуховувалася, наскільки людина впевнена, наскільки вольова, наскільки мудра. Мені дуже сподобалась мова. Це справжній українець, справжній воїн. Наклад книги – 7000 примірників, розповів Андрій Максимчук. За його словами, читачі також можуть заплатити за книги, які подарують дітям, що виїхали з окупації. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.